СБУ викрила топ-чиновників Суми облагролісу на масштабних оборудках з деревиною. Вони погоріли на нелегальному продажі деревини цінних порід представникам комерційних структур. За один лише рік громаді регіону завдано збитків більше як на 10 мільйонів гривень. Задокументовано, що у 2022 році на той час виконувач обов'язків генерального директора Суми облагроліс спільно з керівниками дочірніх лісогосподарських підприємств продавали лісосировину підконтрольним структурам за цінами значно нижче ринкових. Цю схему чиновники реалізовували без проведення обов'язкового аукціону через укладення відповідних договорів з афілійованими підприємствами. Внаслідок таких дій посадовці агролісогосподарського підприємства протягом 2022 року завдали збитків громадам регіону на суму майже 11 мільйонів гривень. У ході обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, службові документи, чорнові записи, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, а також готівку на близько 3,5 мільйонів гривень у гривневому еквіваленті.